Завжди мали файне здоров'я і багато-багато-багато перемог, і не тільки спортивних, а й взагалі життєвих. Фізкультура! Вийшла наступна сума. 47295 гривень, 10 євро і 2000 чеських корун. По курсу приблизно 49595 гривень. У нас була мета 50 тисяч, вона має бути виконана. Я думаю, що... Кожної людини має бути метою нас усіх, так само вона повинна бути виконана. Ми передаємо мамі, і найголовніше, це справа не в грошах, це справа в тому, що ми разом можемо допомогти. Хай діти будуть здорові. Діти – це найцінніше, що у нас є. Дякуємо. Від щирого серця хочу подякувати вам за те, що ви так підтримали нас в боротьбі з цією важкою хворобою, яка спіткала нашу донечку. Я дякую вам за те, що кожною гривнею ви просто подарували любов, ви подарували надію. Дякую вам від щирого серця. 2016 рік для нашої сім'ї приніс дуже важкі випробування. В лютому моїй мамі було поставлено страшний діагноз мієлома – це рак плазматичних клітин кісткового мозку. Згодом, через пару місяців, в червні, моїй донечці, на той час вона мала 2,5 роки, взявши пункцію кісткового мозку, винесли також страшний вирок – гострий лімфобластний лейкоз. Користуючись такою можливістю, з вашого дозволу і з нашого бажання, я би хотіла з виручених цих коштів певну суму – 10 тисяч гривень
благодійно допомогти також одній родині, у яких є хвора донечка. Хай ваша донечка буде щаслива і здорова.